вчаться грі у шахи, плетуть маскувальні сітки та грають флорбол. У закладі дошкільної освіти номер 6 «Золота рибка» літній період – це час оздоровлення, розваг та нових знань. Адже дозвілля тут проводять з користю. До прикладу, змалечку вчаться допомагати військовим. Ми працюємо майже кожен день, помаленьку допомагаємо. Кому ми допомагаємо, діти? Нашим воїнам! Що захищати? Нашу країну! Бо у нас багато татів є, що захищають, то ми допомагаємо. Як можемо? Велике значення тут приділяють розвитку дітей. Отже, грають не тільки розважальні ігри, а й навчають інтелектуальним. Як от шахи. Сьогодні ми проводимо турнір шаховий. Я їх ознайомив вже десь, вже 2 неділі, 3 неділі. І зараз вони самостійно вже починають вже рух, починають правильні ставити правильні шахи і знають, що таке бій, які шахи білі, які чорні. Загалом у літній період дітей не менше, ніж у навчальний, адже це комфортніше для батьків та веселіше для дітей. Відвідує більше 100. Є 140, є 130, є 112, отак, більше 100. А оздоровлюємо ми і дітей, які прийшли з інших садочків. Це садочок 9, садочок 7, садочок 2. Всім тут комфортно, всім тут добре, скарг немає, батьки задоволені. А нам саме головне, щоб наші діти були здоровими. Нині, окрім оздоровлення, ДНЗ готується до нового навчального року. З 1 вересня тут запрацює відремонтована санітарна кімната та новий клас безпеки. Тетяна Ржипянська, телеканал «Перший Подільський».